Журналісти 9 каналу скористалися нагодою і потурбували пана міністра культури під час неофіційного візиту в Дніпро. Нагадали йому про руйнування пам'ятки архітектури будівлі англійського клубу на вулиці Воскресенській. Міністр культури Євген Нищук пообіцяв взяти питання під особистий контроль. Із ситуацією він уже ознайомлений, чекає на всі відповідні документи від дніпровських активістів. Нагадаємо, що будинок офіцерів за адресою Воскресенська, 3 – це архітектурна пам'ятка національного значення. У квітні цього року з'явилися чутки, що її планують зносити. Тому активісти одразу створили петицію на захист будівлі. Міська ж влада сказала, що зробила все можливе. Тепер справа виключно за міністром культури України. Ми 100% будемо на боці тих активістів, які хочуть дійсно зберегти цю будівлю. Момент підпорядкування – це вже юридична складова, яку ми згодом маємо вирішити. Звичайно, коли власники дуже відповідальні, то це якось полегшує цю справу. Так? Якщо власники на це дивляться крізь пальці, то тоді має брати на себе відповідальність або місцеве самоврядування, або держава зрештою. Вже говорив частково з одним із ваших активістів, ми домовилися, що ви направите нам всю довідку і листа, щоб ми могли взяти це до опрацювання. Потім мати повністю всю картину і розуміти, як ми можемо підтримати це і зрештою врятувати цю пам'ятку.